Всім привіт! З вами знову Іра. Сьогодні в кадрі буде букет від чоловіка. Ну, я вже розказувала, що там 2 рози і чому. Так, у нас підійшов до кінця тиждень магічного кубика. Організовує цей проєкт Олена Буганова. І нас там збирається досить багато в'язальниць, дівчат, які люблять щось творити своїми руками. І, до речі, це дуже мені допомогло в цьому тижні просунути мої процеси. І також як ідея для відео, мені облегшило роботу придумувати, про що знімати вам відео. Так ось, всі мої вироби ви ще побачите в коротких підключеннях. Але коли ці всі короткі підключення ліпиш докупи, щось вони не зовсім короткі виходять. Так ось, на руках у мене є два проекти, які я вам хочу сьогодні показати. І відповісти на одне питання. Не буду я сьогодні дуже багато розглагольствувати, буде тільки одне питання про те, чому називається мій канал так, Баба По. Ще одну секунду. А можливо я вам покажу вже вироби свої. В кінці відео розріжу зараз це відео на 2 частини. Одну частину зараз розкажу про назву каналу, а іншу частину вставлю в кінці. Ну, можливо, і так буде. Так ось. Але хочу ще вам показати, як я зробила блокатори для шкарпеток. Я купила ось таку дощечку для нарізки, не знаю, там овочів і фруктів. Дуже вона тоненька, така еластична. Там були і такі більш цупкі дощечки, але зрозуміло, що ножницями я не виріжу таку форму, як мені потрібно. Тому купила ось таку тонесеньку дощечку. І як я зробила з неї блокатор. Я трошки спойлер, шкарпетка, яка в мене завершилася в тижні магічного кубика, але вона просто новенька і на ній найзручніше показати. Так ось, я взяла свою іншу стару шкарпетку, яку я вже носила, яка вже така трішки розношена. Я її ось так от розрівняла, ось в такій формі. Приложила її на цю дощечку, обмалювала ручкою. До речі, тут по цій дощечці дуже легко малюється ручкою. І вирізала я приблизно там на пів сантиметра форму трішки більшу, для того, щоб в заблокованому стані вона була в натяжінні трішки. Так ось. Дуже класно вийшов цей блокатор. У мене просто один вийшов такий, дуже така довга халявка, а на інший не хватило вже місця, і тому один вийшов трішки з коротшою халявкою. Але, так як я не в'язала ще дуже з високою халявою шкарпеток, то мені, в принципі, і цього вистачить. От бачите, якщо прикласти... Так, мені подзвонили, перебили все відео. Не знаю, де воно там обірвалося. Так ось, якщо ось прикласти шкарпетку, видно, що вона ніби на пів сантиметрика більше, ніж сама шкарпетка. Висохне вона в такому трішки натягнутому стані, але потім, коли її зняти, вона все рівно повернеться в ту форму, яка їй потрібна. Але вона така дуже гарно, як сказати, так розрівнялася, така стала гарнюсінька. Я вже не терпілося мені вже вчора їх одягнути і носити, але думаю, почекай, покажи перше ще підписникам в нормальному стані, а далі будеш носити. Так ось. Дуже дешево, дуже ефективно. Мені сподобалось. Потім я цього блокатора приклала до іншого кусочка і вже його обвела і вирізала ідентично 2 однакових блокатора. Так ось. Можна ще буде чоловікові зробити такі блокатори. Це, що я хотіла розказати про блокатори. Потім. Так, добре. Зараз я розкажу про назву каналу і потім ще покажу один проєкт готовий. Тому що одного проєкту готового в мене вже немає на руках.
Так ось, в мене питали, чому така назва каналу. Коли я сюди приїхала, то дуже велику зацікавленість це викликало у моїх там якихось знайомих в Україні, в моїх колишніх клієнтів, яким я робила манікюр. І, як на мене, дуже всі підписувалися там, коли в мене сторінка була навіть закрита, всі хотіли на мене підписатися, що ж там. Одна просто клієнтка дуже вже настойчиво просилася в друзі, коли я її видаляла, вона все рівно просилася. Потім вона мені написала: Ірочка, я ж переживаю, там у мене знайома десь там в Дубаях, в неї чоловік не дозволяє їй користуватися соцмережами, тому ми не знаємо там, що з нею, як з нею, да? І тому ми переживаємо, а вдруг ти там, не знаю, напевно, в рабстві чи десь. Я кажу: заспокойтесь, я не в Арабських Еміратах, в мене муж не арабський шейх, того мені дозволяють користуватися соцмережами. Але від цієї такої настирливості людей, і потім же ж мої друзі розказують, наприклад, там, що мої там клієнти випитують: а що вона вже стала мусульманкою, а що вона покрилася, а що вона то, що сьо. І ця зацікавленість занадто, мені хотілося якось трішки віддалитися. Це перше. А потім друге, коли почалася війна, і ми ходили на мітинги, ми поширювали всі наші новини, ми поширювали мітинги, на які ми ходили. І зрозуміло, що всі новини на каналі, не на каналі, а в Інстаграмі були тільки про війну, допомогу, війну, це все. І я хочу сказати, що тим, кому за кордоном, таким, наприклад, як я, да, коли війна сталася, я не знаю, ми дуже важко це переживали. От в Україні, наприклад, в Рівному, да, на початку всі були в стресі, але потім якось люди помаленьку почали відновлюватися до життя, почали помаленьку ширити якісь там, не знаю, якусь каву ранкову. А нам було соромно щось поширити таке невоєнне, тому що ми ніби за кордоном. І, знаєте, якось дратувати людей ще своїм якимось повсякденним життям, де ти ходиш, що ти гуляєш, що ти їсиш чи п'єш, якось не хотілося. І люди помаленьку почали відновлюватись до життя, а ми ніби все рівно все у війні. І ми бачимо якби всю концентрацію всіх поганих новин зі всієї України. Не тільки я дивилась там, наприклад, про Рівне, да? Ми ж бачили всі новини, які показували, і Харків, і Запоріжжя, і Миколаїв, і Маріуполь, всі міста. І ти все це через себе пропускаєш. Я не знаю, в мене було так. Я зранку просинаюся, беру телефон, і на мене зразу нападає, можна казати, срачка? На мене нападає зразу. І я біжу в туалет. І я не знаю, скільки так було тижнів, просто від якогось страху. Ти як заблокований, ти в тумані, голова десь, просто в шоці. І я не пам'ятаю, коли, через скільки часу, я вирішила створити іншу сторінку, просто закриту сторінку, де можна було трішки відпочити мозгами, подивитися про в'язання, да, і, зрозуміло, що в'язальні картинки, вони всі такі були гарні, вони якось відволікали, вони якось давали надію, що не все втрачено, да, що є світло в кінці тунелю. І я створила свою сторінку, про яку ніхто не знає. Якщо чесно, не знають навіть друзі мої ніякі. Одна знає там, моя знає невістка, і знає Аня, з якою я познайомилася через цю сторінку, яка тут в Стамбулі, яка теж в'яже. А інші, більш ніхто не знає про цю сторінку, з якої я веду Інстаграм. І потрібно було дати якусь назву. А
я все просила в чоловіка, щоб він подивився мультик про панда кунг-фу. Ну, дуже він мені подобається, цей мультик. Я там просто стільки смислів, як сказати, стільки смислів знаходжу в цьому мультику. Там про дружбу, про сенс життя, про якісь такі, знаєте, відносини батьків-дітей. Ну, я там, напевно, не знаю, ну, хай буде 10 таких класних висновків, чи, як сказати, тез з нього зробила. І я все просила в чоловіка, ну подивись, ну будь ласка, ну давай подивимося разом. І ми подивилися цей мультик, і він йому теж дуже сподобався. І я знайшла в Пінтересті такі картинки, де там цей панда, він з цією тигрицею, і ніби у них там сім'я, свої якісь тигренятко, панденятка. Ось. І мені захотілося, ну, і мені така ідея прийшла назвати свій інстаграм Тато Панда. Да? Ну, цю панду звали По, а тато по-турецьки це баба. І я що-небудь от в голову мені таке прийшло, знаєте, якось під віянням цього мультику, да, назвати тато По, тільки я це написала по-турецьки, баба По. Просто аби що-небудь написати. І потім я вже почала більше в'язати, мені вже захотілося брати якусь участь там в тестуваннях. Я попросилася на перше тестування до німецької майстрині, тому що я розуміла, що в мене дуже маленька сторіночка, і мене ніхто в тестуванні з українських майстринь не візьме. І хотілося якось себе, не знаю, зарекомендувати, спробувати. І я взяла участь у тестуванні в німецької майстрині. Ну, це було на англійській мові тестування. Я зробила це тестування. Трішки сторіночка моя там підросла. Ну, у мене ще не було ніякого ютуба, нічого. І я не знаю, і так і продовжила, нічого не змінила. І чоловік мені каже, може ти б змінила назву каналу чи назву сторінки. А на що його змінити, я не знаю. Не знаю, в мене немає ніяких якихось красивих, креативних ідей. Просто вийшла спонтанна сторінка Баба По, Тато Панда. А зараз я думаю, ну і що, Баба По. Ну, виходить, на український манер це виходить баба, який По. Ой, по барабану. Ну, не знаю. Чи хочу я змінити щось, чи так добре. Хоча мені здається, ну яка там різниця? Баба По, да й Баба По. Хай буде так. Можна, бачите, перекрутити і на український манер, і на турецький манер. В інстаграмі в мене навіть стоїть заставка така, там, таке сімейство панди, тигренятка з якимсь пандо-тигренятком. Так ось. Ось така незамислувата історія назви мого каналу. Що це означає? Нічого не означає. І означає. Так що будете знати, що по-турецьки баба – це тато. Все. Тепер ріжу відео і знімаю про ще один виріб. Добрий вечір всім неділі. Подивилася ще на що Олена Боганова вже викинула кубик на понеділок, в який ми будемо починати тиждень магічний кубик. І я ось розклала на столі, дивлюся, що я буду брати з собою в проєкт. І думаю, поки я ще не знаю, який там випав кубик, то треба написати список. Так, список, я не знаю, як я буду писати. Список. Ну, перше я хочу написати бактус, тому що мені його якось чи найбільше хочеться в'язати, чи завершити, чи... Ну, його просто в'язати легко і, ну, якось так ненапряжно в'яжеш собі, і він дуже легко йде. Тому, не знаю, перший напишу бактус. Так, друге, ну, це хай буде дитяча жилетка, тому що мені її якби до четверга бажано закінчити. Навіть якщо
кубик не випаде на жилеточку, я все рівно її буду в'язати. І якщо я зв'яжу, ну я не знаю, як там кубики будуть випадати, якщо я зв'яжу його, то в мене ще є тут шкарпеток і шкарпеток початих, тому чимось затикнемо цю дирку, якщо дов'яжу я дитячу жилетку. Напишемо жилетка. Так, потім мені дуже хочеться закінчити ці полосаті. Я кажу, після цієї пряжі навіть є шанс, що я полюблю колись полосаті шкарпетки. Але мені сподобалися саме такі широкі шкарпетки. Тому напишу третім ці шкарпетки. Напишу полосаті. Так, четверте, нехай буде сукня. Я вже про неї забула, що я якби хотіла її брати в старти. І я знаю себе, якщо я її в старти не візьму, то не буде в мене ні сукні, нічого. Викрійку я вже перевірила на чорновій тканині, викрійка лягає на мене нормально, можна вже переносити її на чистовик і вирізувати з нормальної тканини, тому напишу сукня. Не дуже мені, звісно, хочеться його шити, але нема що робити, тому що тканина є, і важко щось купити, як сказати, в магазині важко купити із нормальної тканини. Дуже все синтетичне, і літом це буде капут просто, тому хочу зшити сама. П'яте, що це мені взяти п'яте? Так, ладно, п'яте візьму ось ці шкарпетки, які я починала в'язати чоловіку. Вони вийшли вони вийшли на нього замалі, і я відпорола халяву, забрала халяву і перев'язала йому шкарпетки такі жакардом. До речі, він їх носить просто, кожен день вдіває, я так радуюсь. І з цих заготовок, що в мене залишилися, я хочу зв'язати для свекрухи шкарпетки. Напишу жакард. Так, і шосте. Шосте нехай буде ось цей проект. Я тут почала в'язати типу таку павутинку. Вона мені теж дуже подобається, але мені її дуже не хочеться в'язати. Не хочеться в'язати, тому що кінчається пряжа, закінчується. І я не знаю, наскільки її вистачить. І я на стадії рукавів. Рукав в'язати з цієї павутинки по кругу методом Magic Loop це просто каторга неймовірна для мене. Тому я в'яжу ось так. В'яжу 2 спицями. І, наприклад, в'яжу зараз цією спицею, то беру кінчик так само від неї. І воно мені тоді не роздирає так ось цю дирку, не роздирає, як той Magic Loop. Але, справа була в тому, що в'язала я цей светрик на спицях номер 6, і мені потрібно їх 2 було спиць номер 6, а в мене їх не було. В мене було 5,5 і 6. Різниця, звісно, невелика, ніхто її не помітить, але я знаю, що я в'яжу різними спицями. Виходить, в мене половинка рукава завжди в'яжеться на шестірці, а половинка завжди на 5,5. І воно мені не давало трішки спокою. Я купила недавно, коли там в понеділок їздила в магазин, купила ще 1 шестірку, і я вже можу продовжувати в'язати нормально 2 шестірками. Тому нехай 6-й проект буде павутинка. Павутинка. Так, а ще в мене є халяви, які я теж набирала на шкарпетки для чоловіка. Але я бачу, що вони дуже, я зразу побачила, що вони дуже маленькі. І вирішила нічого не розпускати, тому що, така халява добротня, знаєте, як моя мама каже, бо ти в'яжеш з пролетарською ненавистю, знаєте, така халява хороша, куди її було розпускати? Така вона міцненька, тугенька, прям як струна. Тому я залишила ці халявки на шкарпетки для себе. Якщо я щось закінчу, я можу затикнути дирку цими шкарпетками. І ще ж у мене є така шкарпетка, на яку я сама робила майстер-клас, і мені хочеться довести той майстер-клас до чогось, довести до фіналу.
тому що у мене вже одні шкарпетки були зв'язані, я знімала відео, знаєте, але ж як той перфекціоніст, все щось недостатньо добре, не так, краще треба. І мені хочеться ще раз перезняти відео, доробити, можливо, цей майстер-клас. Але тут потрібна, звісно, концентрація, тому, не знаю, якщо буде дуже у мене сильно велике бажання і щось закінчиться, то я можу взяти і цю шкарпетку, щоб затикнути дирку в якомусь із проєктів. Ось ці також вони закінчаться буквально за один день, тому що я в'яжу на спицях 3,5, да? І такі гарнюсінькі виходять. Як завжди, звичайна бабусина п'ятка, нічого навіть не хочу нічого нового взнавати, в'язати. Мене повністю влаштовує ця п'ятка. Проста, легенька, гарна. Все сідає, нічого ніде не мішає, не торчить, не морщить. Все добре. Ось такі проекти я буду брати з собою. І я ж хотіла зразу відкрити. Подивитися зразу, які ж мені кубики випали. Якщо я зможу на цьому телефоні, побачимо, бо знімаю я на свій новий телефон, а в мене є ще старий телефон. Ні, це якісь українки в Стамбулі. А що в мене тут ще є? Зараз ми подивимось. Так, магічний кубик. Десь тут було. Я просто побачила, що дівчата вже пишуть, які проекти їм будуть випадати. І тут буде зараз кубик. Побачимо зараз, що це буде. Так, трішки познущався з мене мій телефон, тому що я зняла це відео, хотіла поставити на паузу, дивлюся, а відео не записане. Воно, виявляється, записувалося, просто через те, що вже немає пам'яті в телефоні, воно зупинилося на 8 хвилинах. Я записала ще одне відео, де показала другий раз все це, що я буду брати в кубик, і потім відкрила відео вже з самими кубиками. Другий раз відкрила. Я вже знаю, які кубики випали, тому що вже я побачила 2 рази. Це вже буде дубль номер 3. Я не знаю, це просто капець. Ой, Боже, що тут я? Я знайшла свої ще одні спиці. Я не знаю вже, яке я відео буду загружати. Напевно, перше відео буду загружати, там, де я не бачила. Ділюся, які кубики випали. І це в нас номер 6 і номер 5. Бажаю всім успіху. Номер 6 і номер 5. Так, ось, номер 6 це в мене, що там, жакард, а номер 6 це павутинка, номер 5 це жакард. Жакард ось це, павутинка в мене ось це. А відео зупинилося, тому що не вистачило пам'яті. Я записала це все другий раз, знов те саме розказала. І дивлюся, знов секунди не йдуть. Будемо, значить, ліпити з таких обрізків. Так, все. Кубики 6 і 5 на понеділок. Це в нас буде понеділок. Все, тоді будемо в'язати, будемо розбиратися, будемо дивитися. Так, я не знаю, там показую, не знаю, де вам обрізувати відео, що рукав я в'яжу ось так от по кругу на 2 спицях, тільки мені потрібно 2 спиці однакового розміру, а в мене одна 6, одна 5,5, тому я докупила ще одну шестірку, тому що все полотно я в'язала на шестірці, і тепер я зможу нормально продовжувати в'язати рукава. Боже, все, я вже не знаю. Так, тому до наступного підключення. Доброго всім ранку вівторка. Вчора Олена Боганова викинула кубики на день вівторок. І випав номер 6 і номер 2. 2 в мене дитяча жилетка, номер 6 це павутинка. А в понеділок в нас була павутинка і жакард. Так, я роблю зараз звіт, що я зробила завчора. І сьогоднішнє вже просування побачимо тоді завтра. Так, вчора був жакард і павутинка. Павутинку свою я взагалі не брала в роботу.
тому що жакард в мене більш в пріоритеті, бо він на подарунок. Цей светр для мене, і я його можу продовжити, закінчити в будь-який момент, коли я захочу. А ці шкарпетки на подарунок, мені хочеться їх зробити, подарувати і все. Але вчора, як на мене, дуже гарно я в них просунулася, тому що зараз покажу. Так, ось цієї шкарпеточки в мене було більше зв'язано, а ось цієї менше було зв'язано. Ось так. Тут буквально п'ятка і декілька рядочків, а цієї було більше. Було зв'язано до зеленого маркера. Я вчора поставила маркер і почала в'язати, я буквально пров'язала, може, 3 рядочка в довжину. Але я зв'язала повністю 2 халявки, тому що їх не було вчора. У мене були халяви відрізані і були тільки ось такі невеличкі заготовки. Одна, кажу, була ось так трішки більша, а одна менша. Але я повністю зв'язала ці халяви. І це дуже важко, тому що резинку я в'яжу так щільненько, і нитка дуже тоненька, жорстка, вона дуже впивається в палець. І так само я ще роблю, коли в'яжу, то дуже спираю на мізинчик спицю, а спиця теж тоненька. І я дуже натискаю на мізинець, і в мене також там на мізинці така яма утворюється, борозда, які я заклеювала лейкопластирем. Тому в мене і вказівний палець був переклеєний лейкопластирем, і мізинчик заклеєний лейкопластирем. Але я не очікувала, що я зв'яжу 2, але постаралась і зв'язала 2. Закрила еластичним закриттям, навіть відео зняла, як я закривала. Можливо, воно вже є на каналі, можливо, ще поділюсь. Як я закривала еластичну резинку. Тому що, коли починаєш спочатку, то легше набрати еластичний край, ніж потім закривати еластичним краєм. Але, як на мене, файно дуже тягнуться. Так ось. Гарно просунула, задоволена. І я вчора в'язала жилетку, тому що в мене жилетка теж в пріоритеті, я її планую в четвер уже віддати, подарувати. Але, дівчата, у мене просто закінчується пряжа. Я знала, що її вже буде дуже мало. І тому в неділю я ще продовжувала її в'язати. В неділю я зробила одне плече, а вчора я зробила інше плече і спинку. Там ось так має бути. І тепер мені потрібно робити обв'язку. Але дуже мало ниток залишилося. Я не знаю, мені навіть, напевно, тут обв'язку не вистачить зробити, а на рукава тим більше мені не вистачить. Тому я не знаю, ще треба пряжу докупляти, чи якось викручуватися з цих залишків. Але виходить, що жилетку я вже багато просунула і до вівторка. У мене на вівторок випала жилетка, але у мене є вже багато зв'язано. Тому сьогодні маю зробити обв'язку, спробувати хоча б, наскільки мені вистачить, і я вже буду бачити, що далі мені робити з нею. У мене, до речі, є залишок один, зараз я гляну. Так, у мене є ось такі невеличкі залишки. Я не про ці залишки подумала, просто вони там у мене в коробочці лежали, а про ось цей. Він трішки відрізняється від сіріший він. Уже порівняно з тим сірим, цей колір уже якийсь, як ніби сіро-бежевий. А якщо порівняти з бежевим, то цей колір сірий. Але можливо, не знаю, можливо, можливо, мені придумати обв'язочку з такого кольору, щоб не докупляти.
і цей сірий колір, а тепер вже цей сірий ніби з фіолетовим таким відтінком. Ну, але тут ниточка набагато тоньша, ніж ось ця. Ну, то треба мені подумати. Можливо, зразу робити обв'язку з такого, як би воно дивилося. Можливо, буде непогано, але тоді в мене резиночка тут знизу. Ну, не знаю, що його робити. Ну, так. Так, побачимо. І сьогодні випав цей джемпер, тому беру його в роботу. І буду думати зараз про цю жилеточку. Так, ось такі просування були понеділка, а вівторка побачите завтра, дасть Бог. Ще не середа, це ще вівторок, обід, але я вже закінчила дитячу жилетку. Я все-таки використала залишки іншої пряжі. Так, і це дуже добре, що я використала залишки, тому що їх пішло теж досить багато. Рідної пряжі в мене залишалося 8 грам, а ось цієї пряжі, з якої я зробила обв'язку, було 36 грам, і зараз теж 8 грам. 8 з половинкою грам. Досить багато пішло пряжі на обв'язку. Ну, я так і підозрювала, що її піде багато. Не знаю, я закрила ось голочку, я закривала цією рідною ниткою. Да? Знаєте, так гарно іноді виходить, коли краєчок закриваєш рідною ниткою, але, якщо чесно, його не дуже видно. Можна було зробити останній рядочок з цієї пряжі і тоді закрити ниткою. Тоді, я думаю, була б видна ось ця окантовочка. А так її не дуже видно. Оце я тільки ще не додумалась, але вже все закрите, зроблене і все мені подобається. Непогано вийшло, непогано. Можливо, навіть вона веселіше якось виглядає, не так якось сіро, мрачно. Коли ось ці два кольори поєднані, гудзички я використала такі, які там в мене були. Колись мені чоловік приносив залишки з роботи. Вони такі, я не знаю, як сказати, темно-сині, чи там такі темно-фіолетові. І тут по краєчку ніби воно затерте, і такими частинками видно світліші плямки, якісь такі сині чи фіолетові. І непогано вони сюди мені теж вписалися. Спинка у жилеточки просто виворітні петлі. Все нормально виглядає. А перед ось такий. Така дідусіна жилеточка. Робила я невеличкі скоси по плечах, тому що мені дуже не подобається, коли турки не роблять ці скоси. Ну, хоч 1-2 розворота можна зробити, нічого не станеться. Так, тут ще там воно потягнеться, наскільки йому потрібно буде. Що ще? Все нормально, все гарно. На 4 гудзички. Я думала, що буде дуже така глибока горловина, там, не знаю, мені так здавалося, що до пупа буде цей виріз доходити, але коли зробилася обв'язка, то на горловинку гарно залишається невеличкий трикутничок. На рукавчики я взяла, не настільки широкі, якось тут на обв'язку. Да? На обв'язку мені потрібно було додати ще трішки ширину, за рахунок того, що візерунок стягував до центру, а мені потрібно було, щоб ось ця уже виворотня гладь йшла на спинку, а узорчик залишався спереду, і мені потрібно було трішки ширину набрати планочкою. Ну, все набралося, все супер. Ось тут в мене трішки було розпарено, тому що мені потрібно було подивитись, наскільки воно стягує чи розтягує. А ось це ще видно, більше так зібрано. Тут немає ні відпарювання, ні ВТО, і я вже хочу його відправляти в прання.
І думаю, покажу вам поки, тому що далі я не знаю, чи буду щось показувати в підсумках тижня. Можливо, вже її не буде в мене, цієї жилеточки. Ну, побачимо, як воно складеться. Але така дуже миленька. Де це моя кофточка дівчача. Я орієнтувалася по ширині на цю кофточку. Ну, трішки жилеточка мала вийти менша, бо в мене ж був її також один моточок. Але, якщо так подивитися, то і жилеточка, і дитяча кофточка абсолютно однакові по ширині. Абсолютно однакові. Да. Ну, супер, все, мені подобається. Тому що таку жилеточку можна одягнути і на рік, і на 1,5, і на 2. Це дуже гарно. Вони, це як для братика і для сестрички, але це для різних людей будуть речі. Ось так. Жилеточка готова, відправляю в прання. Добрий ранок середи. Показую вам свої просування за вчора. Вчора нам випадав номер 2 і номер... Вівторок випадав номер 2 і номер 6. Номер 2 це була дитяча жилеточка, я її вже доробила. Я її вчора випрала, і вона вже після ВТО. Я показувала у вчорашньому підключенні, що я вже її завершила. Вирішила не докупляти основну нитку, а зв'язати обв'язку тією, що у мене була вдома. Теж все мені подобається, все гарно виходить. Тут така просто виворітня гладь. Так, тому дитяча жилеточка вже готова. Шостим проєктом у мене була светрик-павутинка. І я завчора, не знаю, дуже... Боже, як брещить. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Так, небагато я просунулася, якщо чесно. Якось дуже воно мені туго йде, не цікаво, чи як сказати. Хоча, ну, все гарно, так як я хотіла. Вона така ніжно-розова, з золотим, дуже гарно виглядає, колір в комбінації з цим золотим. І візеруночок мені подобається. Ось стільки я пров'язала завчора. Ну, кажу, небагатенько, але він випав ще і сьогодні, тому що сьогодні середа, і на середу нам випав номер... Так, я тут бачу, писала, що було понеділок, потім це було вівторок, і вівторок знову був номер 6. Тепер середа полосаті, і середа знов ця павутинка. 3 рази нам вже випадав номер 6, тому доля наполегливо хоче, щоб я завершила цю павутинку. Ну, на сьогодні я хоча б планую завершити один рукав, тому що небагато залишилось, потрібно приміряти і завершити хоча б один рукав. Так, але я сьогодні зустрічаюся із моєю підписницею з Ютуба, тому побачимо, як там буде складатись далі моє в'язання, чим я буду займатися сьогодні, як воно складеться. Але з собою я візьму проєкт номер 3, який випав на сьогодні, полосаті. Написано полосаті в мене шкарпетки. Тому ось я візьму ось ці шкарпетки, і я планую, що я їх сьогодні теж закінчу. Так, а мені тут ще залишилось трошки пров'язати до мисочка. Тому я зараз зранку пров'яжу, наскільки я зможу, до мисочка. І далі мені залишиться просто закривати мисочок. Я думаю, що, можливо, я це зможу зробити в кафе, якщо вдасться. Хоча зазвичай, коли зустрічаюся з якимись подругами, то не дуже вдається пов'язати, тому що хочеться поговорити, хочеться якось дивитись на людину, спілкуватись. І зазвичай не дуже вдається пов'язати, але побачимо, нічого загадувати не буду. Тому, можливо, є шанс, що ще один проєкт зійде з дистанції, але буде видно. Так, все тоді на ранок середи, все. До наступних підключень. Середа, це я вже йду зранку на зустріч з підписницею моєю.
Не можу вам не показати цих чайок. Ну, вони так гарно настрій піднімають, особливо коли ти на паромі і кидаєш їм сіміт, бублик, тоді ну, просто найкращий атракціон. Ось там можна побачити, як чайки будуть супроводжувати корабель на іншу сторону, да? Тому що, можливо, хтось буде кидати їм хлібчик. І вони це дуже люблять. Ось там теж цілий рій. Ну і голуби є. Голуби всі ось тут теж чекають якогось хлібчика чи зерна. А я пішла далі. Можливо, ще сьогодні вдасться зайти в пряжний магазин, можливо, не знаю, щось вдасться вполювати на розпродажі, так як я купила ось цю останню полосату пряжу на шкарпетки. Немає в мене відеозустрічі, але є декілька фото і привіт Каті, якщо вона мене дивиться. Добрий ранок четверга. Ну, в мене вже не ранок, в мене вже 12 година, тому вже майже обід. Так, сьогодні в нас четвер, і на четвер випав проект номер 1. Він випав 2 рази, тому тут без варіантів. Потрібно в'язати тільки бактус і нічого іншого. Але так як я вчора не закінчила рукав, я ж планувала закінчити рукав вчора, я його не закінчила. Мені залишилося ось так до закінчення рукава. Ось я тут поставила маркер, те, що я пров'язала сьогодні. І ну, я вже його завершила сьогодні, бо дуже мені вже хотілося хоча б один завершений рукав побачити. Я зробила, все нормально. Так. Тому трішки я завершила сьогодні 6-й проєкт. Він у нас і так випадав 3 рази, а я його не сильно то й просунула. Ну, вже один рукав завершений, дуже непогано. Так, і в мене є ще готова робота за вчорашній день. Одну шкарпетку я закінчила ще до того, коли вийшла з дому в кафе, зустрічалася з підписницею. І одну шкарпетку я закінчила ще вдома, а іншу мені залишили закрити мисочок. І я її взяла закрити з собою в кафе. Я її то закрила, але там якісь помилки наробила. Знаєте, коли сидиш в кафе, спілкуєшся з людиною, дуже важко щось в'язати. Це, ну, все рівно, хоч якась мінімальна концентрація потрібна, а то тобі класно, тобі весело, ти спілкуєшся, щось там п'єш каву, їсиш тістечко, і тобі ще щось треба думати, так, там вліво убавка, вправо убавка, чи це зараз ряд без убавок. Тому я щось там була наплентила, але все-таки закрила, хоч цей маленький кусочок, але дуже довго я його закривала, звісно, тому що відволікаєшся на розмови. Тому в'язати, коли ти зустрічаєшся з якимись друзями, це не варіант, я не знаю. Так. Щоб не розмовляти і не відволікатись на розмови. Але гарні вийшли мені ці шкарпетки, вони мені подобаються. Гарні секції, як сказати, секції такі не дрібненькі, да, а великі секції, вони мені дуже сподобались. Спочатку казала, що мені так було дуже мрачно, але потім після цих 2 світлих кольорів вже мені вони стали веселіші набагато. Ну, звичайна бабусина п'ятка, яку я вмію, і все. Вони без ВТО. Ось такі вийшли в мене шкарпетки. Халяву, якщо чесно, можна було б і більше пров'язати. Але, ну, такі вони, як сказати, от якщо гулька, від гульки 4 пальчика ще вверх. Ось так. Ну, можна було трішки більше. Ну, але я не знаю, мені це хатні шкарпетки, то не дуже є велика надобність, щоб вони були дуже-дуже прям високі. Такі. І полосаті викреслюємо, бо вони вже вибули з дистанції. І залишився бактус. Сьогодні буду далі продовжувати бактус. У мене залишилось ось стільки пряжі. Бактус вже досить великий, якщо чесно. Бактус великий. Але я і не знаю, що робити далі, чи продовжувати його, чи скоротити трішки секцій.
Чи робити таку велику шаль. Не знаю, як би чоловікові, бабусі, як би сподобалося. Ну, взагалі не знаю, як воно має бути. Ну, поки продовжую. Далі будете бачити, що я вирішила. До зустрічі. Я ж, дівчата, забула сказати, що сьогодні четвер і я їду в мечеть. Але погода сьогодні дуже погана. Дощова, хмурна, вітряна. І якби я могла б сьогодні не їхати, і подруг моїх основних там не буде. Але, дівчата, на європейській стороні магазин з пряжею, там де бобінна пряжа, виставили сторіс, що у них є якийсь там кашемір. Мені дуже цікаво подивитися, що це за кашемір. Ну, я навряд чи зможу відрізнити, чи це справжній кашемір, чи ні. Але мені дуже стало цікаво поїхати і спробувати. Тому я в таку погоду погану не поїду автобусом і кораблем, а поїду метро і метро. Просто там дві. Одне метро, одне Мармара, вони кажуть у нього, не знаю. Не буду, напевно, залишатися на вечерю, тому що в четвер вони проводять вечері для тих, хто постить, і для туристів. Але не буду я, напевно, залишатись на вечерю і буду намагатися чим швидше повернутися додому і вдома вже готувати вечерю, також для чоловіка. Тому буду ще робити, можливо, сьогодні якісь підйомки, можливо, з магазину, можливо, з мечеті. Побачу, де я буду. Тому до підключення. Так, я вже залетіла на європейську сторону, але зараз трошки поверну собі грошиків. Тому що, коли платиш перший раз, воно знімає 30 лір, а мені їхати було 2 зупинки, ну, якби... Так, ну, якби я тепер не знаю, куди йти. Так, ось. Тому можна повернути ще трішки грошей, воно залежно від відстані, зніме в тебе або мінімальну суму, або там якось розрахує. Тому я трішки повернула грошей. І зараз буду на карті дивитися, куди мені йти. На базар. Це добре, що я вирішила все-таки поїхати, хоч і погода не льотна. Але я завжди знаю, що сидиш вдома, думаєш, ой, не хочеться, так не хочеться, а потім поїдеш і не пожалієш. Я вийшла, звісно, в зовсім іншому місці, не там, де я завжди виходжу. Я навіть і не знала, що я вийду тут, якось я собі не так уявляла, куди мені треба їхати чи йти. Але зараз гарненько прогуляюся, зайду по всіх місцях, які хочу. Але, правда, так камеру мою трясе. Не дуже зручно буде вам дивитися. Чоловік в мене каже, тобі треба якесь там таке приладдя. Ой. Хотіла проскочити, але не вийшло. Якесь таке мені треба приладдя, яке як сказати, не буде трясти телефон, коли я йду. Я кажу, я ж не тревел-блогер, що мені треба там дуже концентрація на цьому. На трясінні. Тому що я не так багато і ходжу пішком. Але він хоче покращити. Ой. Заодно побачите трохи людей, туристів і не туристів. Якісь там, не знаю, як то солодкі варенички виглядає, продають. Так, вже всі вулиці не буду вам показувати. Поки прямую я до мечеті, щоб там помолитися, і далі буду йти на базар, а тоді в іншу мечеть. Якщо там буде дівчина, якій я в'язала, вагітна, якій я в'язала жилеточку на хлопчика, то також їй віддам, якщо вона буде. А далі буде видно. Тому до підключення. Так, це я піднімаюся на другий поверх в Єні-Джамі, в новій мечеті. Ой, боже, 1000 років назад, можливо, вона була нова.
А зараз просто як замок. Мене ще на щось запитали, а потім жінка інша їй каже, я банджі. Так. Я не знайшла, де пристроїти взуття. Я вже вийшла з мечеті, зараз зайшла в єгипетський базар. Ви вже його багато розбачили, але я думала, сьогодні буде дощ і буде мало людей. Ну, так собі, не дуже. Людей все рівно трошки менше, але все рівно людей вистачає. Золото. Оце все браслети на руку. Такі, знаєте, як я їх називаю шайби. Так, йдемо далі. Зайшла ще тут в магазинчик. Ну, не знаю, тут є що хочеш. По типу маркерів. Ось такі гарненькі мені сподобалися з золотим обрамленням. Чого тут там тільки нема? Сердечка. Багато сердечок. Перлинки. Це я хотіла швидко зараз справитися, попряжу і додому. Так тут аж можна... Ось таке гарне. 15 лір одна штучка. Бачу, тут вже якась сережка готова є. Це ж я хотіла швидко і додому. Ну і крім того є теж різні сережки, підвіски, я не знаю, напевно камні просто для декорації, різні браслети. Ну я не буду далі йти показувати, бо тому що там його дуже багато. Деревця з камнів. А я ще не дійшла до пряжі навіть. Треба мені прискорюватись. Так, прискакала я вже в цей магазин. Відео я п'ярма. Для ютубічин. Вирішила взяти я трошки цього кашеміру. Ну, я не знаю, там нитка така не знаєте, не дуже рівномірна. Ну, для шкарпеток можна спробувати. Є ще ось така, типа, шерсть шкарпеткова. Але я один раз взяла і не можу сказати, що я дуже задоволена. Якось дуже вона кашлатиться. Вона навіть не катишками кашлатиться, а просто стає, знаєте, як ось цей мохер. Ну, попробуємо ще кашемір, що з нього буде. Я думала, можливо, навіть на кофту собі візьму, але нехай буде краще вже на шкарпетки. Аня, букле бордове тобі не треба? Але не дуже пухнасте букле, таке трошки. Віскози багато теж у них прийшло.
Tamam peki. Al Ось такі великі бобінки. not al yarın akşama. 6,5'a not al. Ну, Tamam mı? Hadi sağ ol. непоганий, до речі. Віскоза. Базар вже, до речі, напівзакритий, вже начало 6-го. Є ще ці всякі, типу пухнорки чи що воно. Але не знаю, чи в мене є бажання з такого в'язати. Ну, поки нема навіть ідеї, нема і бажання нема в'язати з цього. А це все віскоза. Багато різнокольорової віскози. Ну, я теж не знаю, що з нею можна в'язати. Якщо ви знаєте, що в'язати з віскози, то підскажіть. Так. Глянемо ще, що там є готове намотане. А ще вони міксують самі різні, беруть нитки, ось так от міксують, і люди купляють, якщо їм подобається, купляють ось такі готові бобіни, там на якісь светрики, на різні вироби. Це таке щось незрозуміленьке. Є ще такі нитки, я не знаю, їх треба, напевно, самому оце все розплутувати. Ну, таке теж у мене немає бажання гратися з такими виробами. Так, мені вже, напевно, один моточок змотали і мотають і другий. Більш, що ще купити, я більш не знаю. Nічого мені не падає в око. Özellikle oraya söyle. 3 tane var ki üçü de aynı kişinindir diyorduk. Tamam. Ya Ну, з кожної пряжі, звісно, можна щось зв'язати, але це треба мати якісь ідеї, якісь, щоб ти побачив цю пряжу і в тебе була зразу ідея на неї. О, можна було б таке. От я купляла тут голубеньку одну пряжу, і в мене якби бажання і ідея виникла на неї. Ще, правда, руки не дійшли зв'язати, але хоча б ідея з'явилась. А на інше нема ідеї. О, оце таке схоже, як на коперіс. Дуже таке слизеньке. Я бачу тут такий сірий, білий колір, бордовий. Чорне, я і не дивлюся сильно на чорне. Ну, все. Чекаю свій кашемір. Буду платити і йти мачати. А, ще один шнурочок гарний. О, шнурочок. Ось такий шнурочок. Але o ці da бобінки. İtalyan ip, kofil. Biliyor musun kofil? Кофіль? Yok. İtalyan bir iptir. Непогано. А, ось там ще, напевно, є така сама. Такий самий шнурок. І ось, може, це різнокольоровий. Ну, добре, я вас відключаю, ще пощупаю, полажу, подивлюсь, можливо, ще щось виберу. І холодно. Бачите, який Стамбул в тумані.
та вежа на реставрації. І весь Стамбул в тумані. Я вже біля мечеті Сулейманія. Я вже в мечеті. Покажу вам той кашемір, що я купила. Ой, ну тут, звісно, таке освітлення, що майже нічого не видно. Я купила оцей кашемірчик, потім ми його роздивимося. І все-таки купила ще одну бобінку. Вже думала, нічого не куплю, мені нічого не треба. Але купила ще одну, тому що вона там була намішана з люрексом. І я піддалася і купила ще таку бобінку блискучу. Ось так. Бігла в офіс, тут дівчата роблять чебуреки. Мір'ям сіз kaç yıl Ukrayna'da yaşadınız? Тут є пані Мір'єм Марія, яка жила в Україні 10 років. А сама вона з Узбекистану. Tabak mı ne istemiş ki? 10 tane tabak var yukarıda. Так. Ekmekten sığmamış o ikisi. Йду я руки мить. Verdim, o yeter Боже, zaten. як пахне. 5 ekmeğinden sığdırmanıza gerek yok. Ekmekleri Poşette kalsın. Yok. Poşette kalsın. 5 ekmeği çeksene. Okey, hatta А ще є бахлава. Бахлава. application form atıldı ya. Gördün mü? Ще одну секунду покажу, як ми вже сидимо за столом з дівчатами. I don't know. Сьогодні ми без туристів. Їмо чебуреки, супчик. Cannot attend? Що це тут ще їм? Плов і салатик. Все, ми поселфились, будемо їсти. Всім гарного дня п'ятниці. Уже не ранок, уже далеко в мене після обід. Але так вийшло, що вчора пізно поверталися з мечеті. Я подивилася вже ввечері, що там випали, які випадуть кубики на день п'ятниці. Да. І на п'ятницю випало дубль п'ятниця. Випав номер 4. Це в мене сукня має бути, а я думала по дорозі, що це в мене під номером, який проект в мене під номером 4, і зраділа, бо думала, що це в мене жакардові шкарпетки, але ні, сьогодні мені доведеться займатися сукнею. Але перед сукнею, так як вчора, в четвер, мені випадав бактус також випадав дабл. Але я його пров'язала буквально 5 рядочків. Ось тут в мене був маркер, я там пров'язала ось так от. 5 рядочків і все. І на тому я поїхала в мечеть. Дуже вже мені хотілося завершити цей бактус, і сьогодні, ось до обіда, я все-таки вив'язала цей бактус. Не без пригод, тому що, знаєте, нитку важко розрахувати, коли вже така велика довжина. І на закриття не вистачило мені ниточки. Ну, взагалі, остання секція була ось така бежева. І я не очікувала, що її буде настільки мало. Ну, її буквально 2 рядочки. Можливо, якби я це знала, можна було б закінчити ще раніше так от на сірому кольорі. Мені здається, так би могло бути краще. Але мені хотілося ще трошки світлого додати, але вийшло з цього світлого буквально 2 рядочки. Трохи воно в мене закручується всерединку, але це без ВТО, без нічого, тому побачу, поділюся вже, коли воно висохне і як воно буде. Ну, я не знаю, сьогодні я хочу випрати, а чи до завтра воно висохне? Можливо, висохне. Тому ось вже у мене цілий зв'язаний бактус. Закривала я взагалі якимось залишком ось такого напівкотону. Абсолютно не цією ниткою, що мала бути, але все нормально. Ну, мені подобається. Після ВТО буде краще видно, як воно ляже.
Ось такий в мене буде бактус. Гарний чи маленький. Я приміряла, думала, що він буде, ну, прям дуже величезний. Але, ну, непоганий, нормальний. Собі, правда, я купила вже моточок пряжі, але 100-грамової. То, напевно, і собі зроблю меншу. Або ще докуплю моточок, якщо мені вже дуже захочеться більшої. Ну, так. Ой, бактус я викреслюю. І в мене виходить вже 3 викреслених проекти. Так, сукня. Сукню буду сьогодні кроїти, раз випав цей процес. Не знаю, тільки потрібно буде вибрати тканину. Ось таку тканину мені свекор дарував. Можна таку. Ось такі тканини приносив чоловік з роботи, якісь залишки. Тут один шматок, другий шматок. Теж дуже гарно, мені подобається. Потім є ще така тканинка авокадо. Тут 2 навіть. Тут ці гранати і авокади. Прикольно, так? Да? І не знаю, зараз буду вибирати, з якої тканини я буду шити. Ця тканина, така тканинка, але її, бачу, не дуже багато. Можливо, з неї сукня не вийде. Ось така непогана тканина. Теж треба дивитися, скільки її там буде. Можливо, з довгим рукавом ні, але сарафанчик, можливо, якийсь вийде. Ці качечки. Такі в мене будуть літні, смішні сукні. Потім є ось шматок такої тканини. Не знаю, такої дуже-дуже такого дрібного турецького огірка. Навіть здалеку, якщо чесно, не дуже і зрозуміло, що це за малюнок. Таке щось він мені приносив. Потім ще в мене є ось така тканина. Ще є ось така. Я то про неї думала, про цю тканину, що, можливо, собі з неї зробити плаття. Але, ну, тут ці леопарди намальовані. Єдине, що мені сказала в мечеті дівчинка, що якщо є зображення на одязі, зображення якісь живих створінь, то їх потрібно закривати, коли молишся. Якщо в мене таке буде плаття з леопардами, то мені навряд чи вдасться закрити. Але мені сама ця тканина дуже сподобалась. Така вона літня. Це, не знаю, це щось просто біле. Біле. Теж щось біле. Не знаю, що з нього взагалі можна придумати. Ось цієї білої тканини, то в мене, якщо чесно, не дуже якась ідея є. А от таку тканину він вже був приносив, то я з неї шила постіль. Простиню я шила на ліжко. Тому не знаю, якщо не знаю, що з цієї тканини. Можливо, її залишити ще на, не знаю, там на ці наволочки чи на підодіяльник. Бо тут її так, ну, чимало. Чи шити собі плаття. Мені просто буде смішно, знаєте, носити плаття такого самого кольору, як в мене постіль вдома. Але щось зараз буду кроїти. Зараз я порозложую собі на підлозі, роздивлюся, що мені захочеться. Ось ця тканина дуже приємна до тіла. Але вона така тоненька, я не знаю, що це таке. Вона така тоненька, я не знаю, як мені машинка буде таке шити. Знаєте, з такої тканини важко щось кроїть, бо вона так совається. Ну, зараз буду вибирати, а ви вже побачите завтра, в завтрашньому підключенні, що я вибрала.
і з якої тканини я буду шити. Тому поки все. До наступного підключення. Так, другий день вам забуваю показати свій букет. Хочу вам сказати, що якщо у вас раптом буде чоловік-турок, то готуйтеся до таких приємних дрібничок, як 2 рози. Це вже не перший раз дарить він мені 2 рози. І після першого разу трошки я не зраділа такому подарунку, але потім мені навіть не клієнтки, а підписниці написали, що це навіть правильно, коли парна кількість квітів. Я йому сказала, що забудь, неважливо, скільки там квітів, хочеш дарувати, то даруй. Хоч 2, хоч 3, хоч 4. Тому ось такі в мене є ще 2 розочки. У турків немає правила, що потрібно дарувати непарну кількість, тому я рада і таким. Ось так. Сіла, я називається, покроїть. Тут хіба щось можна покроїть? Давай, тікай. Помог? Чекай. Давай, тікай звідти. Вже тут похазяйнував. Підправив чуть дизайн. Котику, мій котику. Котику, мій котику. Помог. Малий бандит. О, така робота. Добрий ранок суботнього дня. Вчора був останній день магічного кубика і випав мені проєкт номер 4, роблю звіт. Проєкт номер 4 в мене була сукня. Ну, ось що вчора мені вдалося викроїти. Там, не дивіться, в мене на задньому фоні котячий туалет і віник. Але ну що зробиш? Ну, так в мене є. Так, ну, що я можу сказати? Ну, ніби нормально, ніби мені непогано. Але от вчора мені хотілося... В мене тут є одна виточка по грудях, мені ще хотілося одну виточку трішки тут і по спинці, тому що на спинці взагалі немає ніяких виточок. Ну, рукав я вирізала трошки задовгий. І довжину також трошки задовга, але машинка не шиє, дуже сильно петляє. Я подивилася цей човник, шпульку. Щось там намагалася підкрутити, крутила, воно нічого не допомогло. Тому що там ще й човник не, як сказати, не вертикальний, а горизонтальний. І я не знаю, як добре його робити. Тому в мене навіть не вистачило сили, щоб другого рукава сюди приточити. Тут по рукаву трішки в мене є ось тут питання, тому що якось в мене оцей фонарик трошки з'їхав назад, а він мав би бути тут по центру. Тому тут треба переробити на цьому. Пройма нормально, в принципі, все нормально, тільки тут зверху трошки переробити. Рукав там в моделі рукава така трохи широка. Я думала, що не захочу я такого широкого рукава. Але зараз я дивлюся, він, в принципі, нормально буде гармоніювати. Ну, звісно, він буде не такий довгий, але він буде трішки широкий і зібраний там на резиночку. І думаю, він має бути нормальний. Але я ось вже дивлюся і думаю, чи треба мені ще зробити меншу трішки цю кокетку. І мені хотілося ось цю лінію талії, ну, підняти, може так от на, не знаю скільки тут, на сантиметра, може 4, чуть-чуть вище її зробити. І мені здається, що так буде краще, так вона трошки якось низько висить. Тому не знаю, на такому етапі поки що залишаю і, можливо, понесу до швея
щоб він завершив все до кінця, тому що, я не знаю, машинка все рівно не шиє. Можливо, я покажу для швея, і він подивиться і скаже, ой, у мене тут просто не пришитий цей низ, а він там повністю тримається на булавках. То десь мені кольнуло. Ну, ось так. Не знаю, ось так. Вибрала ось цю тканину з леопардами. І таке у мене буде літня така сукня. Ми зараз в торговому центрі, хочу вам трішки показати фонтани. Чоловік сказав мені, що потрібно видаляти музику на відео через те, що можуть заблокувати через там якісь несанкціоновані музичні права, тому буде трішки відео з моїм голосовим супроводом. Мені дуже подобається, коли воно з вогнем. Це дуже гарно. Шкода, що не чути, як водичка плескає через цю музику. Це в звичайному торговому центрі. Центр називається Water Garden на азійській стороні. Так, а це вже друга музична композиція. І мені тут дуже подобається, тому що, дивіться, тут горить ніби вода. Вода сама горить. Не просто спалахи вогню, а горить ніби сама вода. І вона опускається вище і нижче разом із водою. Ну, це дуже гарно. Так, і знову привіт. Показую ще один виріб. Це палантин, який я зв'язала. Я його показувала, коли він ще закручувався на кінчику тут, на краю. Після ВТО все ж таки він все рівно закручувався, тому довелося його відпарити. Я вчора його випрала в машинці на швидкому режимі, 30 градусів температура. Але кінчик, кажу, все рівно закручувався ось так. Ось ця хусткова в'язка, вона хотіла ось так скластися в два. Але я його відпарила праскою і все. Тепер нічого ніде не закручується, нічого йому не бракує. Така у мене вийшла шаль. Вона мені самій дуже подобається. Я б її залишила собі, але я ж її в'язала на подарунок для чоловікової бабусі. Нехай вона носить. Я думаю, сподіваюся, що їй також сподобається. Я вже показувала, що початок я там подивилася по схемі в інтернеті, а далі я видумувала сама. Робила дирочки, як хотіла. Тут в мене дирочки такі з шишечками. На кінці там теж рядочок шишечок. Ну, ось так. Робила, як хотіла. Все розрівнялося, все вийшло гарненько. Єдине, що тут цього світлого кольору, я думала, що буде більше. Мені хотілося, щоб завершилося, знаєте, якимось ось такою секцією трішки ширшою світлого кольору. Але так як кінець шалі уже найдовші рядки, то зрозуміло, що ця довжина аж 2 рядочки. Так, ось така краса вийшла. Шкарпеточки ви вже бачили трошки раніше. Все, до нових зустрічей. Всіх цілую, всім пока.